Щойно завершилось засідання фракції «Народний фронт». Було підтримано рішення щодо реєстрації постанови щодо розслідування фактів зловживань в сфері оборони, зокрема в підприємстві державного концерну «Укроборонпром» та посадових осіб, пов'язаних з ним. Це дуже-дуже серйозні факти. Вважаю, що об'єктивно їх повинна розслідувати тимчасова слідча комісія щодо розслідування фактів розкрадань в Міністерстві оборони, яка була створена нами півроку тому, у червні місяці, звіт якої ми заслухали у грудні місяці і продовжили її дію. Нашою постановою розширюється повноваження цієї тимчасової слідчої комісії за головування Вінника на 2018-2019 роки. Ми вважаємо, що тимчасова слідча комісія повинна провести відкрите публічне засідання, куди запросити Генеральну прокуратуру, САП, НАБУ, Міноборони, представників державного концерну «Укроборонпром» та інших посадових осіб, пов'язаних з цим розслідуванням. До роботи тимчасової слідчої комісії слід залучити наших колег з комітету, з антикорупційного комітету, з комітету з правоохоронної діяльності і з комітету національної безпеки і оборони. Невідкладно потім треба, щоб тимчасова слідча комісія повідомила Верховну Раду щодо фактів, які вона з'ясувала. Хочу сказати, що в разі підтвердження цих фактів винні посадові особи повинні понести найжорсткіше кримінальну відповідальність. В разі непідтвердження цих фактів суспільство повинно дізнатися правду. Ми не повинні давати зараз, особливо в виборчий період, щоб дані факти стали предметом політичних розборок. Суспільство вимагає неупереджено і якнайшвидшого розслідування. І ми повинні надати відповіді на всі ці питання. Переконаний, що тимчасова слідча комісія вже працює понад 8 місяців, яка вже має напрацювання по фірмам, які вже були в цьому розслідуванні, найбільш компетентно і якнайшвидше може розібратися в даній ситуації.